13 потенційних кандидатів на пост президента України уже давно розпочали передвиборчу агітацію на Волині, розмістивши свої зображення на об'єктах зовнішньої реклами. Це попри те, що офіційна реєстрація розпочнеться 31 грудня і триватиме до 3 лютого. Лише отримавши посвідчення кандидата у президенти, політик має право відкрити банківський рахунок і з нього оплачувати виборчу кампанію. На цьому вкотре наголосила очільниця громадянської мережі «Опора» в області. Протягом моніторингового періоду вересня-грудня Волинь відвідали 9 потенційних кандидатів у президенти. Один з них відвідав Волинь уже двічі. Йдеться про Дмитра Добродомова. Якщо говорити про інших потенційних кандидатів, то на Волині побували Роман Безсмертний, Анатолій Гриценко, Олег Ляшко, Олександр Шевченко, Валентина Левайченко, Арсеній Яценюк, Ілля Ківа, а також Руслан Кошулинський. «Опора» зазначає, що більшість політичних сил вже піарить своїх лідерів за допомогою партійних наметів, розповсюджуючи газети. До речі, обласним і районним друкованим виданням партії чомусь не надто довіряють. За 4 місяці в них було розміщено всього 33 матеріали рекламного характеру, коли в інтернет-виданнях більше 400. Поширюють партії у засобах масової інформації як рейтинги, так і антирейтинги. Таких повідомлень «Опора» нарахувала аж 30. 29 березня. Нагадаємо, що вже не можна поширювати результати соціологічних досліджень. Тобто останній день, коли можна буде поширювати результати, які пов'язані з рейтингами кандидатів, це буде 28 березня. 30 березня – день тиші, тоді будь-яка передвиборча реклама чи агітація заборонена. Голосувати запрошують 31 березня з 8 до 20 години.